Не впорався з керуванням та в'їхав у магазин. Водій автомобіля Nissan практично протаранив на вулиці Стрілецькій будівельну крамницю. За попередньою версією слідства, чоловік, виїхавши з мосту, не зміг впоратися з автомобілем, перелетів через бордюр та зупинився у приміщенні магазину. Сам водій зазнав травми. З понівеченого авто його діставали рятувальники. Ні працівники, ні відвідувачі не постраждали. На щастя, магазин був зачинений. Наразі деталі ДТП встановлюються слідством. Вчора у Вінниці сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією слідства, водій автомобіля Nissan не впорався із керуванням та в'їхав у будівлю магазину. Сам керманець зазнав тілесних ушкоджень, однак від госпіталізації він відмовився. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає до 3 років обмеження волі. Наразі слідчі призначили проведення ряду експертиз для встановлення усіх обставин дорожньо-транспортної пригоди та її причин.